8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Попри оголошене перемир'я на Сході, українські армійці несуть втрати. Минулої доби один боєць загинув, п'ятьох поранено. Окупанти зосередили свій вогонь на Світлодарській дузі. З мінометів били по селищу Луганське. Зафіксовано 6 обстрілів. Бойовики застосували заборонені Мінськими угодами безпілотники, які коригували мінометний вогонь. Сьогодні має відбутися обмін заручниками. Бойовикам передадуть 306 осіб. Натомість додому повернуться 74 українських бранці. Планують, що станеться це по обіді. На Донбас уже вилетіли представниця у тристоронній групі Ірина Геращенко, омбудсмен Валерія Лутковська. Звільнених українців гелікоптерами перевезуть до Харкова. Звідти частину з них доправлять до Києва. Приліт очікують ближче до 8 вечора. Дві людини загинули, п'ятьох поранено внаслідок подвійної ДТП на Тернопільщині. Трагедія сталася напередодні. Під колесами вантажівки загинув чоловік. Водій каже, що не побачив його, бо той був у темному одязі, а траса не освітлена. Поки поліція оформлювала це ДТП, сталася ще одна аварія. Водій мікроавтобуса не звернув уваги на огороджувальні знаки і в'їхав в авто на узбіччя. Від удару загинув чоловік, серед постраждалих двоє поліцейських. Водій буса з місця пригоди втік, але через 3 години його затримали. Про збільшення черг на кордоні з країнами ЄС попереджають прикордонники Закарпаття. Причому як на в'їзд до країни, так і на виїзд. Черги ймовірні 29-30 грудня через новорічні свята. Тому громадян, які перетинають кордон, просять бути організованими, дотримуватися правил і не намагатися об'їжджати інших учасників руху. Скандал в Івано-Франківську. Комунальне підприємство, яке відповідає за водопостачання, купило авто більш як за 500 000 гривень, при тому, що має понад 60 мільйонів збитків. Докладніше наші кореспонденти. Купити автомобіль комунальне підприємство Івано-Франківськ «Водоекотехпром» вирішило напередодні нового року. На тендер висунули такі обов'язкові умови. Машина має бути новою, з коробкою автомат, бортовим комп'ютером і кріпленнями для двох дитячих крісел на задньому сидінні. Соцмережі просто вибухнули гнівливими коментарями. Містяни підозрюють, що автівку будуть використовувати не за призначенням. Врешті підприємство придбало «Шкода Октавія А7 Ambition» майже за 600 тисяч гривень. Крім неї, в автопарку підприємства ще майже півсотні машин. Але більшість – вантажні, запевняє директор і пояснює, навіщо купили новий автомобіль. Даний автомобіль закуплений підприємством «Водоекотехпром» на звернення структурного підрозділу. А саме, він має обслуговувати службу охорони праці і центральну бухгалтерію, так як вони не мають необладнання транспортним засобом. У службі охорони праці нам підтвердили, справді просили керівництво купити машину. Щоправда, не дорогу іномарку, а просто економне авто. Виїзди кожен день. У нас були проблеми з службовими машинами. Вже давно не закупляли. Ще попереднім директором були закуплені такі вантажні автомобілі. А от легкових автомобілів вже не закуплялися давно. Техніка вже вийшла з ладу. Ми їздили власним автомобілем. У нас є працівниця, яка має свій автомобіль. А ось працівники тієї ж служби охорони праці визнають, прекрасно живуть і без машини. Мені, наприклад, нормально без автомобіля, тому що, я ж кажу, місто маленьке, я кожен день не їжджу на наші дальні об'єкти. Я їжджу раз в місяць, може частіше. А ось громадськість більше цікавить інше. Де підприємство знайшло гроші на дорогу машину? Адже за підсумками 2016-го збитки Івано-Франківськ водоекотехпрому майже 48 мільйонів гривень. Ще 13 додалося за 3 квартали цього року. Це підприємство не має чистого прибутку. Постійно міська влада надає йому кошти, вигляді, наприклад, збільшення статутного капіталу. І тому постає питання, а чи є потреба в закупівлі такого дорогого автомобілю, який не може бути використаний для надання якихось особливих спеціальних послуг. Мені здається, що краще такі кошти можна було використати на модернізацію якоїсь специфічної техніки. Активісти кажуть, це не єдина покупка підприємства, яка викликає питання. Тому вже найближчим часом планують просити мерію створити на Івано-Франківську водоекотехпромі наглядову раду, щоб попередити неефективне використання коштів. Ліна Зеленська, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ.
Саме судом ледь не обернулося полювання для п'яної компанії на Дніпропетровщині. Мисливці розстріляли білих лебедів. Бійню влаштували в селі Письменчеве Солонянського району. Чи покарають браконьєрів, з'ясовували мої колеги. Це відео зняли місцеві жителі. Кажуть, на березі застали трьох чоловіків на підпитку. Четвертий тягнув вже мертвих лебедів. Вони час назад ось живі були, плавали. Да. Що, подохли самі, так? Да? А що, ви голодні, так? Да ні. Не доїдаєте? Ні. А як це називається? Санітарний стріл. У гори мисливці поверталися з полювання на фазанів, везли чотирьох пернатих. Та цього їм видалося замало. Дорогою побачили лебедів на водомі і задля розваги вирішили постріляти. Вбили самку із пташенятами. Звісно, жалко. Моя ще дочка не знає, це плакати буде. Страшно, звісно. Як ідеш десь там пахкає, буває днем у охотничі. Ні, це в нас коли? Середа, по-моєму, четвер, субота, по-моєму, ці дні. Що чуть як стріляє. Серед браконьєрів був і голова ревізійної комісії обласного відділення Українського товариства мисливців і рибалок. Разом із ним розважалися місцевий лісник і двоє працівників банку. Не мали права це 100% за того, що лебеді вони відносяться до червонокнижних птахів і відстріл заборонено. Колеги з товариства мисливців і рибалок називають цей вчинок злочином. На правопорушників того ж дня склали адміністративний протокол. Це близько 12 тисяч гривень штрафу. Із чотирьох браконьєрів ми знайшли одного – Андрія Адамова, голову ревізійної комісії. Я лебедів не стріляв. Це я кажу вам, як перед Богом свят. Приємно, що ці прокльони, які на мою сім'ю, на моїх дітей, ну, треба думати, що казати, і не всьому вірити, що там пишуть. Хто стріляв, нині з'ясовують правоохоронці. За фактом вбивства червонокнижних птахів відкрито кримінальне провадження. У мисливців конфіскували 4 стволи, обіцяють анулювати дозволи на зброю назавжди. Але екологи в таке покарання не дуже вірять. Кажуть, представники обласного товариства законом давно нехтують. Вона обросла от ті ж самими знайомствами з прокурорами, з суддями, з правоохоронними органами, що коли ти починаєш з нею боротися і намагатися їх привлечь до відповідальності за ті правонарушення, які вони роблять, все время за них хтось вступається дуже такий весомий з погонами. А ще можуть відкупитися. За місяць обласна організація мисливців та рибалок збирає зі своїх членів до 3 мільйонів гривень. На сьогоднішній день УТМР став комерційною структурою. І це все вже бачать і всі знають. Після інциденту в селі Письмечеве за діяльністю товариства взялася обласна рада. Уже найближчим часом винесуть на сесію питання про позбавлення організації права користування мисливськими угіддями. Олена Медлюк, Євген Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. І до подій у світі. Літаки арабської коаліції розбомбили продовольчий ринок у Ємені. 15 людей загинуло, 60 поранено. Серед жертв – багато жінок і дітей. Криваві бої між повстанцями-хуситами та урядовими силами тривають у Ємені вже 2 роки. Офіційну владу підтримує коаліція арабських країн на чолі з Саудівською Аравією. Від початку воєнних дій загинули понад 5 тисяч мирних жителів. У багатьох регіонах гостра нестача води та харчів. В американському штаті Пенсільванія рекордні снігопади. У місті Ері за добу випало 1,5 метра снігу. На дорогах ожеледь через хуртовини видимість майже нульова. Місцева влада оголосила надзвичайний стан. Зачинені школи, торговельні центри, не працює аеропорт. Синоптики кажуть, негода вируватиме щонайменше тиждень. Тюлень-каліграфіст. У японському розважальному парку Йокогама морський лев навчився писати. Щоправда, зображає він на полотні тільки один іероглиф – знак собаки, символ наступного 2018 року. Пензель тримає в роті. Працівники зоопарку кажуть, тварина напрочуд розумна та посидюча, тому плавні лінії виводить майже ідеально. Шоу дуже подобається відвідувачам, а особливо спостерігати за творчим процесом тюленя-художника любить малеча. Наразі це все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.